тебе був сусід, а став потенційно ворог, з цієї території летять ракети. Мета – стати центром Східної Європи. Лише зайняті руки не опустяться ніколи. Ми – велика нація з великим майбутнім. І нема ні однієї людини в цій країні, від якої не залежить перемога. Як прикордонна Рівненщина зустріла 24 лютого? Коли тільки почалося широкомасштабне вторгнення, зміна парадигми того, що в тебе був сусід, а став потенційно ворог, дуже складно прийняти в суспільстві, особливо в прикордонних громадах, які історично були зв'язані з Білорусією. Ми зрозуміли, що у нас не сусід, а з цієї території летять ракети. Сьогодні всі 229 кілометрів кордону перетворені в суцільну фортецю. Фактично інженерні споруди, фортифікаційні споруди, рови, мінні поля, загородження – все це для оборони. І декілька ліній ешелонованих оборони побудовано, але не зупиняємось, постійно далі нарощуємо цю оборону. Чи є ризик вторгнення ДРГ з Білорусі на Рівненщину? Ризик не можна нівелювати. Краще бути готовим і перейматися цим питанням, ніж говорити, що все спокійно і ми не бачимо ризиків. Ризики є, особливо розуміючи, що в нас об'єкт номер один інтересу – це атомна електростанція Рівненська. По прямій – це 60 кілометрів від кордону з Білорусю. Тому ми розуміємо, що є ризик будь-яких спроб захоплення саме атомної електростанції, тому підвищена пильність і увага. Яка ситуація на Рівненській АЕС? На АЕС ситуація стабільна, працюємо в штатному режимі, і лінії оборони від атомної електростанції до самого кордону також визначені. Є посилення і Нацгвардія, і ЗСУ, і постійно складові сили оборони. Але я нагадаю, що територія Рівненщини – це суцільні болота і ліси, вони не прохідні на півночі. Є фактично декілька доріг ймовірної загрози, і вони підготовлені до зустрічі з ворогом. Тому це точно дорога в один кінець. Хто б не наважився йти зі сторони Білорусі на територію України через Рівненську область, про це пошкодую. Чи готова Рівненська область до нових блекаутів? В цьому році ми точно більш готові до осінньо-зимового періоду, ніж в минулому році. І наша задача – вберегти енергетичну інфраструктуру. На сьогоднішній день рівень готовності оцінюється як 76%, включаючи об'єкти соціальної інфраструктури. Не бачимо застережень і загроз, які можуть призвести до зриву опалювального сезону з точки зору готовності, ремонтних робіт, запасу палива. З цим все в порядку. Загроза номер один – це непередбачуваність і наслідки ракетних ударів, які можуть бути. Що є питанням номер один для Рівненщини? Питання номер один – це оборона. Готовність дати відсіч в будь-який момент і будь-якому ворогу. Тут робота йде. Пріоритет номер один – це оборона. Пріоритет номер два – зберегти темп і розвиток економіки. Ми розуміємо, що на наших плечах економічний фронт. І ми працюємо сьогодні і за Рівненщину, і за інші області, кому набагато важче, особливо прифронтові. Плюс ВПО. Як Рівненська область підтримує ВПО? 88 тисяч людей обрали Рівненщину як свій прихисток. Сьогодні багато хто повернувся в свої місця проживання, хтось поїхав далі. Лишилось близько 51 500 людей саме на Рівненщині. Це вже наші нові жителі. І от задача їх інтегрувати, їх адаптувати. Тут маю дійсно похвалити працівників соціальної сфери. Це наші щоденні герої. Чи готова Рівненщина до нових хвиль ВПО? Підготовлено місць більше 20 тисяч ще резервних, які готові до розгортання. Це перша хвиля. Ми розуміємо, що, можливо, комфорт другої хвилі буде не такий, як першої, але наша задача – прийняти своїх. Я кожен раз говорю тим, хто ніби втомився від людей, які приїхали з інших областей, я говорю одну фразу. Не дай Бог, війна почалась би з Рівненського кордону. І наші люди були б в інших областях. Тому той, хто думає, що
це якийсь дискомфорт, там, чи ми забагато уваги приділяємо ВПО, має поставити собі запитання, а якщо б я був на їхньому місці? Тоді всі відповіді народжуються самостійно. Якщо буде необхідність, ми приймемо ще більше. Тому тут не стоїть питання, можемо чи не зможемо, тут стоїть задача, і ми її виконаємо однозначно. Яка ситуація з бізнесом у Рівненській області? До нас релокувалися 40 підприємств, вже 41 підприємство в Рівненську область. І ми змінили термін, ми називаємо зараз не релокувалися, а масштабувалися. Так, є динаміка розвитку бізнесу, що ми захотіли лишити філію і маємо великі плани, особливо з точки зору експорту. І багато підприємств повертаються назад, лишаючи тут філію. Це показник номер один, як по мені, оцінка нашої діяльності як влади. Хто допомагає Рівненщині? Це і посольство країн, це і місії країн, це і професійні благодійні організації, установи. Дуже активно на наших теренах включились організації Об'єднаних Націй, тобто різні підрозділи. Бачимо результат, це World Food Program, це ПРО ООН, це ЮНІСЕФ. Дуже активно допомагає Литовська Республіка. Тобто фактично якість взаємодії з міжнародниками виросла. І основна наша задача – це стати таким модератором процесу і допомогти тим, в кого є можливість дійсно надати допомогу, зустрітися з тим, кому вона потрібна. Більшість нашої задачі заключається в транзиті в іншій області. Так, нам потрібна допомога, але не так, як вона потрібна прифронтовим територіям. Тому ми часто приймаємо вантажі і просто транзитуємо їх туди. Що б ви сказали тим, хто втомився від війни? Якщо в когось виникає питання про втому, хай подумає про тих людей, хто в окопах, хто на передовій. Чи їм там легко? І це питання зникає само собою. Ми перейдемо цю точку втоми, розуміючи, що попереду або перемога, або втрата країни. Про втрату країни ми навіть не думаємо, тому ми йдемо до перемоги. Моя порада – думати кожного ранку про те, що я сьогодні зроблю для того, щоб перемога наблизилась. І нема ні однієї людини в цій країні, в нашій прекрасній Україні, від якої не залежить перемога. Які особисті зміни ви відчули за час повномасштабної війни? Зміни колосальні. Зміни колосальні, тому що відбувається якийсь момент, коли ти переходиш цей рубікон особистісний, і ти розумієш, що критична точка наступила. Дуже важливо зрозуміти, що наші можливості більше, ніж я думав раніше. Я не думав, що можна спати по 3 години і висипатись. Тому що в тебе є мета. І ця мета, вона росте. І коли ти бачиш в колективі, що люди втомились, ти маєш знайти їм слова, а ти сам втомився. І потім ти повертаєшся до внутрішньої мотивації. Ти не маєш права втомитись, тому що ти орієнтир для інших. Заряджаєш себе, заряджаєш інших, і як хвилі по воді це розповсюджується. Тому дуже важливо брати цю відповідальність, лідерство, там, де ти є. Якою ви бачите Україну після нашої перемоги? Для мене особисто перемога – це наявність більших гарантій безпеки, ніж до широкомасштабного вторгнення. Тобто, коли ми фізично виженемо ворога, і коли ми зрозуміємо, що ворог до нас не полізе, тому що ми сильніші, набагато сильніші, ніж до. Мета – стати центром Східної Європи. Тобто не зупинитись на тільки відновленні, а сконцентруватись на перебудові країни, кожного регіону, людей повернути, справитись з гуманітарною демографічною ситуацією. Ми маємо їх повернути. І з гарантією безпеки це не вдасться. І затягнути пояси, поки ми не станемо тим тигром Європи, який буде центром Східної Європи. Оце мета.